Польша не пустила на свою территорию первого украинского чиновника из черного списка невъездных. Ответственного секретаря Государственной межведомственной комиссии Украины по делам увековечения памяти участников АТО Святослава Шеремету. Об этом сам Шеремета сообщил одному из львовских изданий. Он рассказал, что ехал в польский город Ланцут вместе с делегацией общества Натсянье. На международном пункте пропуска Шегини польские пограничники забрали у него паспорт и попросили ждать руководителя смены. Позже чиновнику сообщили, что ему на год запрещен въезд в Польшу и даже в шенгенскую зону. Примечательно, что у Шереметы есть шенгенская виза, выданная Германией. На подобные действия польской стороны сразу же отреагировали в украинском МИДе. Сегодня МЗС терміново викликало посла Польши в Украине, незважаючи на то, что субота, але питання важливе у зв'язку з недопуском секретаря Державної міжвідомчої комісії Святослава Шеремета до Польщі сьогодні. Він виконував офіційні функції, їхав з офіційною метою. І, звичайно, цей інцидент є надзвичайно прикрим і викликає занепокоєння. Особливо на фоні вчорашнього засідання консультаційного комітету на рівні адміністрації президента України та Польщі в Кракові.